Коротше, вчора ми набрали 40 тисяч підписників. Я провів стрім на 40 тисяч. Сьогодні заходжу на канал, Ютуб списав. І зараз 3993. Чому ти списуєш Ютубе підписників? Я розумію, що як активу ніякого, якщо такого на зацінні не було на шортах, ну чого він списав? Хрен його знає. Блін, вибачте, кого налякав. Ну, блін, ну, реально мене це вже бісить, бо то, що я провів стрім, тепер довелося стрім закривати і зараз знімати не то, що я вам вчора обіцяв M&M's напій, а вже оце. Пішло багато коментарів, де 40 тисяч. А я відки знаю, списав YouTube. Все, більше я цьому не знаю, що вам на це відповісти. Зараз у нас буде ось такий капрез, це не капре, капрез у нас буде на завтра. Пудинг. Пудинг з ванілковий прічутой со сметаною. Зараз ми, коротше, прореагуємо на цю пудинг, коротше. Зараз зацінимо на цей пудинг від 0 до 10. І я покажу, що чекати вам на завтра. Там ми зараз подивимося, що буде на завтра, я буду знімати. Або я не буду показувати. Не знаю. Коротше, поїхали до заставки. Просто покажу, що я скупився. То, що вчора на стрімі показував. Let's go. Деніс Френі реагує. Вже закашлювся. Вже голос через те, що я завив. Та сьогодні він буде реагувати на пудинг з ванілкою. З ваніллю. Це не можу перевести. Та сметаною. Коротше, о, Міра. Мілх. Давайте їсти, коротше. Та. Цей пудинг. Йолки-палки. Давайте вас тут поставлю. Та. Жалко, що YouTube списав якоїсь біди, блін. Нафіг ти списуєш. Чесно, придурок. Так. Ах, добре, активу нема, ти тому списує. Коли буде актив, може тоді буде. Доволі гарно пахне. Ну, ще треба було розморожувати, чекати. Бо я думав, ми M&M's, я собі з тим, що ми сьогодні будемо M&M's їсти вже, цей пити, напій. Тут гоп, нема. 40 тисяч, ну нема, коли буде, тоді буде. Таке як пиво нагадує, але це не пиво. Це не пиво, дружні. Все, давайте пробувати. Хоча можна і тут пробувати, яка різниця, в принципі, де ти пробуєш. Так, давайте. А ну, ось так. Вау, прикольно. Непогано. Поставим 8 з плюсом поки що. А ну спочатку цю штучку. Це крем. Такий сметанковий. Оце я поставлю 9. А оця жовта штучка. Ну 8, так. Доволі непогано. Ми це на макс з'їмо з вами. О. Отакий собі пудинг. Та-ра-ра-ра. Та, можна сьогодні ненадовго це знімати. Це якраз коротке відео буде. Собі взяли, з'їли та і все. Боже, перемішати треба. Загалом на 8. Щось таке собі. На 8 одним словом. Ой. На 9 щось воно немає. Але смачне, як побачите в магазині, можете собі таке купити, так. Ой.
не знаю, набереться, то вже завтра доведеться M&M's напій, але я не знаю, чи ми вже сьогодні наберемо тих 40 тисяч. Це, знаєте, місія невиполніма. Я сказав, до кінця року, і типа такий YouTube, а, ну то до кінця року він набере 40 тисяч, ти й тому списав вчора. Окей. Чи вчора, чи сьогодні? Дивно, як-ніяк. Ну, що поробиш? О! Такий пудинг. Оцінюємо на 8. Можна їсти. Смачно. Пробуйте. Пудинг ванільний Мітшанхе. Це німецьке, так. А це у нас, не знаю, що у нас тут. Пудинг з ваніллю, причутов со сметаною. Коротше, зі сметаною пудинг. І ваніллю. Все, смачно, поїли. Давайте покажу, що в цьому відео, що я там купив на сьогодні. На реакції. Коротше, дружні. Це ми попробуємо полмлек, сирок збитий, з горіховий. З горіховим я ще не пробував. Це ми попробуємо з вами завтра, оцей полмлек. Чекаю, не дочекаюсь, оцей полмлек, так. Дальше. Є один напій чупа-чупс, проспойлерю. Я вже показував на стрімі, він вже вийде також завтра. І якщо би ще M&M's, якщо 40 тисяч, то буде M&M's. Не буде завтра 40 тисяч підписників, у M&M's не буде напоя. Та. Ну таке, як оцей, тільки новий смак, там з дівчиною того. Далі. Купив два йогурти чудо, це вже можливо не на завтра буде. Це вже може бути там якийсь один на завтра, один на післязавтра. Може один і на завтра буде, якщо ми не наберемо 40 тисяч. Полуниця, суниця, перший смак. І другий, я ще таке ніколи не бачив, йогурт гелато. Не пище, лимонне. Лимонне, так. Ось таке лимонне, так. Твою мать! Блін. Далі. Купили шоколадки. Ну це вже точно на після-післязавтра буде. Гранола, агрола, оце круасан зі строком, ні, круасан з малиновою начинкою, ось отаке, буде на днях, Millennium Fruits Nuts, також буде на днях, Very Perry, ми вже їли з вами Millennium, але тільки це шоколад молочний з начинкою потрібно, та ціли, тут уже арахіс є, багато арахіса, то було печиво, тут багато вже арахіса буде, так. Тому такі справи, дружні. Ну і ще коротко покажу, що чупа-чупс. Чупа-чупс напій, так. Значить. Дивіться, вже на стрімі бачили, то й тут побачите. Якщо ми наберемо 40 тисяч, буде оцей напій, так. M&M's Brownie. Я його не мав спойлерити, ну вчора я вже і на стрімі проспойлерив, але я стрім закрив, ну ви вже багато бачили, та. Оце мало бути на 40 тисяч. Ну і це має бути так і на завтра, оце ми завтра з вами прореагуємо. Чупа-чупс диня з вершками, отакі, корейські, що мені сказали, поправили на стрімі, що це є корейський напій, Melon Cream. Диня з вершками, я ще ніколи не пробував диню з вершками, якась така диня. Та, ось така диня з вершками. Добре, на цьому все. З вами був Дениско Дружній. На жаль, 40 тисяч ми не добилися, бо того, що YouTube списав. Ну, коли буде, тоді буде. Всім гарного дня. Всім, що ще сказати? Всім пока, одним словом. Так, пишіть коментарі. Бувайте, йоу. Пока, побачимось в нових відео.